Международная академическая школа «Одесса» также второй раз за неделю принимала в своих уютных стенах почетных гостей. Достоинство школы оценила глава подкомитета по вопросам высшего образования Комитета Верховной Рады Украины по вопросам образования, науки и инноваций Юлия Гришина. Совместно с народным депутатом Украины 9-го созыва Владленом Неклюдовым. Увидев инновационный образовательный комплекс, парламентарии полностью подтвердили, что учреждение по праву носит название «Школы будущего». Все детали визита смотрите в сюжете репортера. Одесса всегда была центром науки и образования. И эти добрые традиции следует продолжать. Год назад в нашем городе было открыто инновационное учебное заведение, аналогов которому нет в Украине и Европе. Свои двери распахнула Международная академическая школа «Одесса». Ее масштабы впечатляют. 22 тысячи квадратных метров, на которых разместились учебные корпуса и просторные классы с интерактивными дисплеями. Повсюду применены самые современные высокие технологии. Система безопасности с 240 камерами наблюдения и система пропуска по индивидуальным биометрическим картам, а также уютное школьное кафе с современным оборудованием. Это и многое другое произвело большое впечатление на гостей школы будущего. Главу подкомитета по вопросам высшего образования Комитета Верховной Рады Украины по вопросам образования, науки и инноваций, народного депутата Украины Юлию Гришину, а также народного депутата Украины Владлена Неклюдова. Мы дуже багато чули про міжнародну академічну школу. Рік тому вона відкрилася в Одесі, і багато хто розповідав нам про цю школу. І вже я відвідала дуже довго, хотіла побачити, що ж тут такого казкового, про що всі розповідають. І дійсно, ну, враження такі, ну, я вражена, скільки все, що стосується безпосередньо стандартів нашої реформи, нова українська школа, яка вже 4 роки, вже 5-й рік буде, як триває в Україні. І дійсно, всі класи початкової школи облаштовані відповідно до всіх стандартів нової української школи. Найкраща техніка, тобто, коли ми в Києві говоримо зараз про інтерактивні дошки, то дана школа оснащена не інтерактивними дошками, а взагалі дошками нового покоління. Я, до речі, скільки відвідувала шкіл, я вперше побачила такий рівень дошок. І, звичайно, інфраструктура чудова, є басейн і все, що потрібно для, знаєте, такого справжнього найкращого розвитку дитини. Все тут присутнє в цій школі. І я просто заздрю одеситам, що в них є можливість навчати дітей в таких школах. Мої враження дуже позитивні. Я буду казати, напевно, не як там, посадова особа, а як батько. Я хочу сказати, що я дуже вражений тим, що я побачив, оскільки тут дійсно створені всі умови для того, щоб дитина могла отримати не тільки якісну освіту, але ще й могла це зробити в сучасних, комфортних умовах, які створені з урахуванням європейських, а може і світових стандартів. Вместе с Международной академической школой «Одесса» год назад был открыт также храм апостола и евангелиста Иоанна Богослова. Храм осветил предстоятель Украинской православной церкви митрополит Киевский и всея Украины Ануфрий в сослужении митрополита Одесского и Измаильского Агафангела. Храм не только обрел множество прихожан за это время, но и стал одним из любимых мест посещения маленьких школьников. Здесь у них проходят факультативы по христианской этике, которые они изучают по желанию. Я дуже позитивно до цього ставлюся, тому що це, звичайно, відбувається в добровільній формі, але коли поруч зі школи, прямо в школі, скажімо так, є храм і діти виховуються з розумінням християнської етики, оскільки в нас є такі предмети в навчальній програмі, можна все це поєднувати безпосередньо на практиці, коли діти привчаються до певних моментів, які пов'язані з християнською етикою. Я думаю, що це дуже важливо, це тільки позитивно вплине на будь-яку дитину, тому дійсно один тільки позитив. Народные депутаты Украины отметили, что спортивная инфраструктура соответствует самым высоким стандартам. Ученики Международной академической школы «Одесса» могут развиваться в любом направлении – плавание, футбол, волейбол, баскетбол, теннис, бокс, чирлидинг. В школе функционирует два бассейна. Малый бассейн предназначен для детей младших классов, а бассейн олимпийского образца – для учеников постарше. Уроки плавания и шахмат входят в школьную программу и являются бесплатными. Вперше бачу такую школу, чтобы в школе были такі класи з таким обладнанням, з такими дошками.
Я вперше бачу школу, де є не один, а два басейни. Я вперше бачу школу, де є і боксерський ринг, де є і такий, де є і стадіон, спортивний майданчик на вулиці, де є і отакий спортивний майданчик внутрі здання. Международная академическая школа «Одесса» – один из самых успешных социальных проектов. Ни на одном из этапов строительства и функционирования учебного заведения не выделялось никаких средств из бюджета города, области или страны. Путь от идеи до реализации был непростым. Над созданием уникального образовательного комплекса трудились почти 10 лет. Сегодня это гордость не только Одессы, но и всей страны. Это действительно глобальный проект. Это действительно школа. Те, що я бачила по Україні, мабуть, це одна із найкращих шкіл в Україні. Такої матеріальної бази, яка є в цій школі, таким похвастатися можуть дуже мало шкіл в Україні. І, звичайно, воно коштувало того, щоб йти до своєї мети. І я тільки, знаєте, від себе хочу сказати, що я щаслива того, що в нас в Україні є люди, які мають саме такі мрії. Що коли вони свої мрії впроваджують в життя, наслідком цього є те, що наші діти з самого маличку отримують можливість навчатися в таких закладах освіти, і загальної середньої освіти, і закладах вищої освіти. Це чудово, коли мріями людей є не просто якісь речі достатньо банальні, які не залишить людина після себе, вона, знаєте, свої тільки якихось емоції особисті задовольняє, але після цього нічого, після себе нічого не залишає. То, звичайно, Сергій Васильович залишає після себе такі речі, які, мабуть, прикрашають і місто, і роблять проживання в ньому, і саме найголовніше навчання дітей можливим в найкращих умовах. І це, звичайно, дуже цінно. Сергій Васильович, видно по тим приміщенням, де ми, по матеріальній базі, яка є в місті Одесі, яку він створив, що він дбає і боліє в хорошому сенсі тої справи, якою він займається. Оскільки, якщо людина не любить цю справу, то тих досягнень, які бачимо ми, не тільки одесити, вони б не були б помітні. І я думаю, що це дуже хороший приклад отакі школи для інших людей, небайдужих, фахових, які боліють справою, для того, щоб вони бачили, що тут в Одесі відбувається, щоб в інших містах України будувалися такі ж проекти, будувалися такі школи, такі коледжі. Сьогодні Міжнародна академічна школа Одеса продовжує розвивати свою інфраструктуру. Совсем скоро буде введен в експлуатацію ще один спортивний комплекс вместе з тренажерною площадкою для дітей в школьному дворі. Также на фінальному етапі знаходиться строительство кіноконцертного холла, рассчитанного почти на 1000 зрителей. Все это для того, чтобы подрастающее поколение имело возможность учиться в лучших условиях. А уже в сентябре школа снова распахнет свои двери для новых учеников, которые с удовольствием погрузятся в мир знаний в школе будущего.